Удар дістає м'яч воротар, але той все одно залітає у ворота. 1-1. ТТ святкує. Шахтар зрівнює рахунок. Марлос, його закидання на Ісмо. Ісмаїля, скидка, удар, 2-1. 2-1. Алан Патрік забиває на 81-й хвилині. Тільки згадалося, що Марлос таким чином закидав не раз у матчі проти футбольного клубу Львів на Віктора Корнієнка. Саме так він закидав. Алан Патрік. Марлос, Дентіньо, небезпечна атака, Додо, простріл, 1-1, 1-1, Додо прострілює на Корнієнка, і Віктор Корнієнко на 15-й хвилині зрівнює рахунок. Хуткий початок, гольовий початок від Шахтаря та Олександрії. За перші 15 хвилин побачили ми два м'ячі, і Шахтар повертає рівність в результаті. Віктор Корнієнко, зараз дивимося. А зараз Додо, як біжить, як оббігає суперників, передача, ТТ, Ласіна Трауре, 1-0! Ласіна Трауре замикає, завершує цю комбінацію Шахтаря влучним ударом. 27-ма хвилина, і Шахтар виходить вперед. Святкує ЛНСК Олімпійський. Марлос тягне м'яч паралельно лінії штрафного майданчика. Передача жорстка на ТТ, але він її обробив. Додо, простріл, небезпечно, замикати. Ласіна Трауре, є момент, тут є удар, є ще удар, 2-0! Маркос Антоніо, 76-та хвилина, і це 2-0. Немає системи ВАР, тут багато що можна було би перевірити. М'яч скакав, стрибав. Хочеться далі продовжити, сміявся і плакав, так, штрафним майданчиком Генка. Зараз Майкон, акуратна подача, і удар, м'яч сіці! Забиває Шахтар, Степаненко. Скидка з ближньої на дальню стійку. Все перекидання пройшло. Удар в дуже важкому скупченню футболістів. І ось що робиться. Забиває Тарас Степаненко. Очевидних футболістів, які були сильніші за цих, немає. Тому потрібно робити, коли очевидно вже, ну, геть хтось втомився. Ласіна! Ласіна Трауре забиває зараз цей представник Буркіна Фасо. Ласіна, Шамсте, Франк Трауре. Ну, ось дивіться його статистика. Третій гол в чемпіонаті. Thank you.